2019 року український бюджет може втрачати близько 2 мільярдів доларів від транзиту газу. Такий наслідок може мати рішення Єврокомісії розширити доступ «Газпрому» до газогонного ПАЛ. Це рішення суперечить духу третього енергопакету і загрожує інтересам основних транзитерів газу в ЄС, в тому числі України. Це також суперечить принципам угоди про асоціацію між Україною і ЄС. Народний фронт підтримує звернення Верховної Ради щодо недопущення будівництва газогонів в обхід України. Не треба загравати з Росією. Треба не те, що продовжувати санкції, треба розширювати санкції проти країни-агресора. Уроки історії повинні нас вчити.